останній поєдинок у нашому сьогоднішньому огляді, у нашій сьогоднішній програмі. Це поєдинок, в якому Карпати приймали Олімпік, і донецька команда знову пропустила 4 м'ячі. Але давайте поговоримо про футбол, тому що, знову ж таки, говорити про якісь моменти дуже складно. Те, що те, як Карпати грали, вони стільки моментів і стільки свободи дій не мали, напевне, за весь час, поки керує командою Вічевич. А з Худобяка взагалі Пеле зробили в цьому матчі. Едуарде. Ну, здесь ошибка очень много, конечно, свободы и очень много забитых мячей от Карпат и пропущенных, естественно, от Олимпика, которого в начале чемпионата всем было трудно им забивать, но почему-то к концовке все совсем изменилось. Вот передача Голодюка, Эдуарде. Ну, отличная передача. А? Отличная передача. Ну, что тут скажешь? И швед, молодой швед, вы все помните его батька, он играл против вас. Ну, здорово. Это колишній нападник Карпат Василь Швед. Мы ему велике вітання передаємо и вітаємо с голом его сына, который начинает забивать за Карпат. Шикарный гол, без вариантов для голкіпера на противоходе. Ну, ну, але Голодюк, Голодюк, яку передачу вирізати? Кварежма просто, просто Кварежма. Да, да. 2-0 після першого тайму. І вже було зрозуміло, бачимо, що легенди львівського футболу Олег Лужний і Степан Юрчишин спокійно спостерігали за тим, що відбувається на футбольному полі, тому що... Атакують одна команда, поки ми бачимо, да, вже... Ну, але гол забив Олімпік. На початку, бачите, на 56-й хвилині дуже хороший Кадем'ян пробив. Пробив і мог травму таку отримати, звісно. Це чудо, що ахіли цілі залишились. Ну, а потім подивіться, знову ж таки, помилка захисників, тут Кльоц проштовхує м'яч, він... На шведа, швед під себе, 17-річний хлопчина. Да. Защитник просто самоустранився, скажімо так. Борьби ніякої не нав'язав. 3-1. Ну і потім вже бачите повний провал. Знову ж таки атака. Подивіться, як Худобяк біжить. З останніх сил ветеран Худобяк біжить. Передача Кожанов. І Худобяк Сирі. Рубить дубль. Рикошет був, так? Да? Да. Ні, рикошет не, гол, від Худобяка. Гол від Худобяка. Да, да. 4-1. Радість Вічевича, який буде скваліфікований, дивився за цим поєдинком з трибун. Я безмежно радий за Карпати. Але я вам скажу, що я буду набагато щасливіший, якщо ця команда виграє у будь-якої іншої команди, окрім Олімпіка. Отак от, про цей поєдинок. Будемо желати. Дуже радий за шведа, тому що, ну, знаєте, як сказав Юрій Беньо, спортивний директор, Карпат, ну, йому просто, от він про ЗНО думав, про те, як іспити в школі здати. Забити не міг. А тут вже здав, розслабився і почав забивати. Саме ми бажаємо достатньо хороших таких успіхів. Ну, а решту побачите наступного тижня, вже після програми про футбол.